Пам'ять мільйонів безвинно убієним голодом. Це вони стогнуть, квилять, плачуть і ведуть у холодну ріку, де розлились не води, а сльози нашого народу. У ній ні дна, ні берегів. Зранім і ми сльозу, вони не мали сліз. Заплачем разом, а не поодинці. Зронім сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Люся на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту. І ласки у сонця, і зірок прохать. У світі їх ясні себе показать і долі шукать. Молитимуся за те, щоб простили матері, яка з'їла свою дитину. Молитимуся за те, щоб простили хлопчику, який вгамував голод тілом ще живого свого батька. Молитимуся за старенького дідуся, якого розстріляли за те, що він крав декілька колосків пшениці. Молитися буду за тих, кого ми з вами називаємо жертвами Голодомору. Молитимуся, плакатиму та цілуватиму хліб. І пам'ятаймо, і пом'янімо, вони десь тут. Дощами з неба, снігами білими до нас ідуть. Тріпотіла до правди летіла. Підніжжя меморіалу покладають Андрій Пісоцький, перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації. Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Владика Фегір. Тетяна Качаненко, голова Лубенської районної державної адміністрації. Григорій Угляниця, голова Лубенської районної ради. Олександр Грицаєнко, Лубенський міський голова. Народний депутат України Руслан Богдан. Сільські голови Лубенщини, депутати Лубенської районної ради, представники громадських організацій та духовенство. Думи мої, думи
на папері сумними рядами. Як малу дитину.